день, шановні колеги. Тема моєї доповіді – інформаційно-комунікаційний плюралізм наука медіа. Відомо, що річні дослідження проводили ще в античні часи. Слово «наука» і дискусії щодо її ефективності розпочалися в 18-му. Сам термін наукометрія з'явився в 1969 році. Його ввів в обіг Василь Налімов у своїй монографії «Наукометрія. Ізучення науки як інформаційного процесу». В ній він дав таке визначення цієї дисципліни. Будемо називати наукометрії количественні методи ізучення і розвитку науки як інформаційного процесу. У першому наближенні суть роботи в цілому наступна. Результативність науковця вимірюється кількістю його публікацій. На даному слайді представлено бібліометричний профіль Василя Налімова, професора Московського університету імені Михайла Ломоносова, філософа і математика. І п'яте, якщо видно, представлена його публікація в профілі, є згадана монографія, яка має понад 750 цитувань. В Україні розгортання робіт наукометричної спрямованості пов'язане з членом-кореспондентом Геннадієм Добровим. В 1966 році, за три роки до появи монографії Налімова, він опублікував фундаментальну працю свою «Наука о науці. Введення в обще науковедение», що витримала три перевидання і була перекладена декількома мовами. В ній він дав наступне визначення «наукознавства». Це комплексне дослідження і теоретичне обобщення опиту функціонування соціальних сетей в науці з цілею обоснування научно-технічної політики. 1966 год. Добров намагався уникати використання терміну «наукометрія», вживаючи натомість термін «наукознавства». За цим стоїть принципова його позиція. Він вважав неприпустимим суто формальний, так званий номерологічний підхід до оцінювання ролі науки в суспільстві. На цьому слайді представлено бібліометричний профіль Геннадія Доброва, і перші позиції в профілі обіймають переведення його монографії в різні роки. І, ну, можна видно, там цитувань дуже великі. Це можна все подивитись в реальній Google Академії, всі ці профілі. Так, на даному слайді акцентовано увагу на принциповій різниці підходів Василя Налімова і Геннадія Доброва до оцінювання наукової діяльності кількісно та якісно. Що важливіше все-таки, номерологія чи розбіжність підходів до наукометрії це не помилковість у поглядах когось із значних вчених. Різні методологічні концепції Василя Налімова і Геннадія Доброва до оцінювання результативності дослідницької діяльності це вияв інформаційно-когнітивного дуалізму наукометрії. Наукометрична діяльність має включати і кількісні, формальні, і якісні когнітивні аспекти. На сьогодні наукометрія реалії наступні. Оскільки методологія оцінювання результативності наукової діяльності належної уваги не надавалась, лідерство в цій сфері захопили адміністратори від науки, які надавали перевагу нумерології, а не експертним оцінкам. І наразі ситуація вже почала покращуватися. У 1914 році у Лейдені, в Нідерландах, на 19-й профільній міжнародній конференції було прийнято Лейденський маніфест для наукометрії. Його сутність представлена в 10 принципах, що не стало новиною для фахівців, які займаються наукометрією. Однак у маніфесті вони викладені вже в систематизованому вигляді, що дозволило розглядати їх сукупність певною біблією, так називають. 1914 році. Лейденський маніфест. 2014. 2014.
конкретности. И анализ всех принципов потребовал бы много часу, але на декілька зупинимось на одному из них, другому, який формулюється наступним чином. Критерії оцінювання мають відповідати місії, статуту, завданням інституції. І розглянемо, як воно ураховується в українських реаліях. Місія наукових установ – отримання нових знань, тобто відкриттів, теорій там, тощо. Однак при оцінюванні ефективності їхньої діяльності основна увага приділяється кількості публікацій. Нормативні акти з атестації наукових установ надають перевагу кількості над якістю, що приводить до розкручування маховика публікаційної інфляції та пов'язаних з ним негативних явищ, зокрема появи пустопорожніх статей і плагіатів. Така ситуація в певній мірі обумовлена інформаційно-когнітивним дуалізмом наукометрії, тобто феномен співіснування та взаємодоповнення кількісних і якісних критерій оцінювання результативності наукової діяльності. Цей феномен слід використовувати для подальшого вдосконалення наукометрії. Десятий принцип цього маніфесту передбачає необхідність переглядати та вдосконалювати систему показників і процедуру оцінювання. Їх гармонізація з принципами Лейденського маніфесту для наукометрії потребує врахування інформаційно-когнітивного дуалізму наукометрії. І висновок. Вектор сучасної наукометрії та нормативної бази оцінювання наукової діяльності, їх трансформація в дієвий інструмент моніторингу та експертної підтримки розвитку науки. Дякую за увагу.